Салют, піпл, з вами Хьюман, мінус-1-окупант і мінус-1-колаборант, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. І сьогодні, друзі, нам є про що говорити. Наприклад, як Blizzard намагається всадіти на двох стільцях одразу. Трошечки про уявне скасування Stalker 2. Також для обговорення у мене є для вас низка інформації про Rockstar Games, а там дуже багато трешаку. Загалом ще кілька шутерів та анонсів, повернення також Е3 та наостанок свіженький гор. Сьогодні багато, тож, в принципі, як завжди. І годуйтеся, я створив. І почнемо ми з вами з улюблених у лапках Blizzard. Ну, друзі, я думаю, що ви, можливо, вже чули, що Blizzard якийсь час, як почала поступово переводити ціни в Battle.net з російських рублів на євро. Тобто спочатку компанія почала вихід з ринку, а потім одночасно з переводом цін прибрала російські фантики саме з переліку валют. І таке відчуття, що компанія вирішила просто затролити користувачів з Росії, адже ціни, які виставлені стами там, вони в недружній валюті, а саме в євро. У них все одно нема. Ну і вишенькою на торті тролінгу від Blizzard стало те, що вони прикрили єдину можливість ВРФ будь-що придбати в обхід санкцій. І знаєте, як вони це зробили? Ну, раніше використовувалася лазійка із гаманцем. Тобто, можна було поповнити його за допомогою подарункових карт або жетонів World of Warcraft. Але все, наразі ніяких Overwatch чи Diablo. Тільки хардкорний режим виживача за залізною завісою. Але, скажу відверто, не однією цією новиною відзначився наразі Blizzard. Адже з'явилася інфа про те, що гравці з РФ вони змогли завантажити Diablo Immortal в обхід на будь-яку заборону. Один з користувачів Росії, називаємо його Ванька, він проінформував, що кілька годин Diablo Immortal була доступна для скачення в Google Play на Росії. Тобто сторінка Diablo Immortal у Google Play була доступна лише за прямим посиланням, а от в пошуку в Google Play не відображалось. Та це не завадило Ваньки за допомогою сервісу VPN знайти і скачати гру на пристрій. Хоча гра чинила опір та казала, що не буде працювати на Росії. Але ми знаємо, що краще всього роблять у нас росіяни. Правильно, крадуть та брешуть. Тому я би не став вірити інформації рівня «якийсь Ванька з мережі». Ну, якби не побачив скріншот з плеймаркету, в якому служба підтримки відповіла користувачам російською мовою. Новини наче не пов'язані, але одне витікає з іншого. Десь Ванька зміг випадково встановити гру, а іншому вже відповіли російською і надали інструкції, як встановити ту саму гру, якої не має бути на території Росії. І це в черговий раз доводить те, що Blizzard, на мій превеликий жаль, компанію ту, як я раніше сильно любив, коли ще був дитиною, вони намагаються сидіти на двох стільцях. Хоча навіщо, якщо ми знаємо, що в РФ дуже люблять сидіти саме на пляшках. Але досі про тих, хто підігає росіянцям. Давайте поговоримо про наших. Ну, а розмова буде, звичайно, про Stalker 2 та його реліз Шрёдінгера. Я от тільки що казав про те, що дехто краще за все можуть лише брехати та красти, і от вам ще одне підтвердження. Чутки, які розносяться вже якийсь час саме з білоруського YouTube-каналу AXBT, AXBT Games, вони вирішили заявити, що Stalker 2 Heart of Chernobyl не вийде в 23-му році, та що його відклали або на 24-й, або і навіть на 25-й рік. Проте на цю заяву вже відреагував розробник, зазначивши, що все це ніщо інше, як звичайна брехня. І довірений інсайдер Том Хендерсон, він запросив у Twitter коментар розробника щодо всіх цих чуток. Представники студії йому відповіли, і далі, друзі, пряма мова. Зазвичай ми не коментуємо подібні чутки, але через абсурдний характер цієї інформації ми зробимо виняток. Це брехня. І гра не буде відкладена в черговий раз. Наша дата виходу – 23-й рік. Як ми і оголосили на вивтиці Е3 цього літа. І я вам скажу відверто, що ось ця вся спекуляція через Stalker 2 – це якась банальна дитяча спроба зіпсувати собі повітря, самому собі повітря у ліфті. Ну і взагалі дитячий садок, просто тема хайпова і, ну, в принципі, ми знаємо чому. Адже сама позиція GSC Game World, розробників Сталкера, вона чітка і вона зазначена. Але є ж люди або організації людей, яких просто бісить, що не буде вже російської озвучки. Отак. А сама гра офіційно не буде продаватися на Росії. І то вони наче зливають ранні білди версії гри, дані розробників – це взагалі треш і багато-багато чого іншого. А деякі наші взагалі не розуміють, чому тягнуть цей треш-контент в наш простір. Тож, якщо ви ще якийсь дивним чином залишаєтесь глядачем AXBTV, яких колись і я дивився, доки вони не сказали навіть не про Сталкер, а на першому чи другому місці війни, що все це політика і, коротше, нас це ніяк не доторкається. Ми бачимо, що, коротше кажучи, ось такі вони вийшли насправді. Тож, друзі, ну, може вже варто відписатися і дивитися адекватні канали?
Ну і перш ніж ми з вами продовжимо, я хотів би запросити всіх вас до нашої Discord-спільноти, Discord-серверу HumanVast. Тут можна одразу приконектитись до голосових і разом грати в паті. Або просто спілкуватись на ігрові, IT та інші теми. До речі, друзі, якщо ви дивитесь мене вже давно, або відносно навіть недавно, ви вже чули інформацію про GTA 6, як там зливали дані, і як начебто зловили вже одного з хакерів. Так от, якраз таки знову промайнула та інформація, що поліція реально взяла хакера і наче не одного. Отже, 23 вересня поліція Лондону написала у Твіттер. Увечері четверга, 22 вересня 2022 року, поліція Лондона заарештувала 17-річного підлітка в Оксфордширі за підозрою у хакерстві в рамках розслідування, яке підтримує NCAUK, Національний відділ боротьби з кіберзлочинністю, NCCU. Тож, інформація від поліції, вона була відносно закритою, як щодо арешту чи особистості підліка, а ще публічно не пов'язувало його з інцидентом з Uber чи Rockstar Games. Наразі ж справа таємничого хакера, який хакнув Uber, промайнула ще в березні. І тоді поліція Великобританії заарештувала 16-річного підлітка, але він був не один. Тоді BBC повідомляло, що поліція Лондона заарештувала щонайменше 7 підлітків у зв'язку з діяльністю банди, тому Lepsus, схоже, був цілою командою. Тобто поліція тоді підтвердила для каналу BBC, що було затримано десь 7 осіб віком від 16 до 21 року, і які от якраз таки і вважаються, що саме вони і робили хакерські атаки і зливали інформацію. І наразі всі вони звільнені з-під варти, поки триває слідство. І до речі, за законами Великобританії імена заарештованих не розголошували, адже вони неповнолітні. І наразі маємо те ж саме. Тож, за словами правоохоронців, очевидним лідером називали хакери з ніком White and Breachbase. І ви не повірите, що саме ці ніки вспливли в справі з Rockstar. І варто також зазначити, що цей арешт так само, як і попередній, відбувся після доксінгу, тобто зливу персональної інформації на форумі злочинного світу. А у попередньому випадку BBC пропустили, що доксінг стався через сварку між компаньонами-хакерами, або, скажімо так, діловими партнерами. І саме через це, на думку журналістів, і була злита особистість хакера, якого і заарештувала поліція. А я лише додам, що, в принципі, не лише Rockstar та Uber стали, скажімо так, жертвами такого нападу від хакерів. Від хакерів Lepsus. Раніше ця хакерська група, вона вже здійснила атаку на NVIDIA Corporation, яка займається відеокартами NVIDIA. І вже вкрала на той час низку даних компаній. Більше того, вони також зробили кібератаку на такі компанії, як Microsoft Corporation, Okta Inc., Samsung Electronics Company Ltd. та кількох інших технологічних компаній. Тобто, начебто маленькі пацани, а такі справи роблять. Я вважаю, що там не лише вони. Або просто на них скинули всіх собак. Оскільки ми з вами вже проговорили саме про зливи Rockstar, то потрібно розуміти, що в таких становищах, втрачається дуже багато грошей. Дуже великі гроші, якщо ми говоримо про таку компанію рівня Rockstar. Тож, витоки Rockstar вплинули не лише на спільноту геймерів, але й на компанію Take-Two. А саме вони є власниками франшизи. Після зливу GTA 6 ринкова вартість акцій знизилась. Як показують нам порівняння опубліковані порталом Gaming Intel, акції Take-Two за індексом NASDAQ почали ранок 19 вересня з падіння на 2,5% в порівнянні з ранком 16 вересня. Тобто, якщо порахувати, то виходить, що за цей період компанія втратила $510 мільйонів США. Тож так, інколи такі масштабні витоки мають, жахливі наслідки для компанії. Тобто, хтось спіймав спойлер, а хтось втратив 150 мільйонів. Упс. Проте, друзі, і це ще не всі невдачі, які спіткали компанію у вересні місяці. До користувачів у Twitter звернулася ще одна компанія під назвою 2K. А це, скажімо так, ще одна компанія, яка належить для Take-Two. І вони заявили, що вони також стали жертвою хакерської атаки. Тож, 2K заявили, що невідомі зловмисники, вони отримали доступ до облікових даних одного з постачальників, а через них і до платформи, яку видавець використовує для надання технічної допомоги, і, звичайно, з подальшим надсиланням шкідливих посилань. Тож, компанія 2K, вона закликала не відкривати електронні листи та не переходити за посиланням від підтримки. І як тільки безпечна робота сервісу буде відновлена, геймерів повідомлять. Та, якщо ви, якщо вам щось прийшло і ви вже відкрили цей лист, компанія все ж таки зробила, скажімо так, гайд по пунктам, що робити в цьому випадку. Вам потрібно до початку скинути всі паролі, що зберігаються в браузері. Потім обов'язково включити двофакторну аутентифікацію скрізь, де це можливо. І також встановити та запустити надійний антивірус. І, в принципі, ще перевірити налаштування емейлу щодо пересилання листів. На цьому ж компанія сподівається, що цього буде достатньо, щоб також не стати жертвою хакерських зливів та не втратити інформацію.
Ну і поки ми говоримо з вами про Rockstar, хоча закінчимо, у мене все ж таки є останній момент такий, щоб залишити трошечки цікавого після смаку. Проте це чутки. Тож, зазначається, що акторка, яка бере участь у проєкті, ну скажімо так, GTA, а яка знімається там, вона начебто зазначила, яка буде дата релізу гри. Підкріплюючи чутки, які з'явилися ще в липні про присутність у грі жінки-протагоніста, акторка, яка стверджує, що бере участь у проєкті, підтвердила свою присутність у грі на сторінці GTA 6 на IMDb. Тож, пуерторіканська акторка Александра Ачаварі тепер зазначена як частина акторського складу гри. Але на сторінці є ще дещо. Ну а сама дата проєкту, яка вказана, це наче 2025 рік. Очевидно, що це не є офіційним фактом і немає можливості підтвердити будь-яку інформацію або навіть спростувати. І, ну, зрештою, після витоку інформації та відкритого листа Rockstar до фанатів, розробники заявили, що офіційно гру анонсують лише коли вона буде готова. Ну, а ви як думаєте, друзі? Напишіть в коментарях, чи є в нас все ж таки шанс, що ми через 2 роки, якщо доживемо, все ж таки побачимо GTA 6. Чи чекати все ще нам як хатіко? Ну, я б хотів вірити, що Rockstar реально залишається там доробити відносно небагато, натягнути, як то кажуть, графоні на глобус, і доробити якісь можливі деталі. Проте, хто ж його знає? Це ж Rockstar, вони можуть знову оновити якусь GTA 5 і на цьому все. Хоча думаю, що вже не цього разу. І, друзі, перш ніж ми з вами перейдемо з Rockstar до Ubisoft, я хотів би вам подякувати. Подякувати за вашу підтримку. Я вам щиро вдячний за вашу активність, переглядами, коментарями, вподобайками, шерами тощо. І особливо ж, звичайно, шана цим людям, які доєдналися як до нашого Патреону, так і до спонсорства YouTube. Всі ви, друзі, абсолютно всі допомагаєте рухати наш проєкт вперед. Ну, а хто хоче допомогти та прискорити даний процес, а хто має можливість, то долучайтесь до нашого Патреону або спонсорства YouTube, або залітайте іноді на наші стріми, і можна це допомогти через донат, через Донателло. Та і, в принципі, друзі, ну, $1 на місяць більш ніж достатньо для нашої підтримки. І менше з тим, дякую всім вам за вашу підтримку. Ну, окей, про Rockstar давайте на сьогодні вже досить, бо забагато. Поговоримо про Ubisoft. Ще у середині грудня 2021 року Ubisoft анонсувала ремейк першої частини шпигунського екшену Splinter Cell. А от у нещодавному списку опублікованих вакансій знайшлось дещо цікаве. І цікавість мережі викликала саме вакансія сценариста. Ну а щоб ви зрозуміли про що річ, далі пряма мова. І використовуючи першу гру Splinter Cell як нашу основу, ми переписуємо і оновлюємо історію для сучасної аудиторії. Ми хочемо зберегти дух і теми оригінальної гри, досліджуючи наших персонажів і світ, щоб зробити їх більш автентичними та правдоподібними. Тож, як сценарист Ubisoft Toronto, ви приєднаєтеся до наративної команди та допоможете створити цілісну та переконливу розповідь для нової аудиторії фанатів Splinter Cell. А от продюсер ремейку Мет Вест заявив, що є речі, які просто потрібно переробити з нуля, щоб вони відповідали сучасному ігровому процесу. Проте він не уточнив, що саме мав на увазі, але є здогадки, що це може бути пов'язано зі зміною рушія. Тим паче зазначається, що Ubisoft Toronto створює гру на руші Ubisoft Snowdrop. Тож, можливо, оновлення пов'язане саме з цим. Ну і, може, оновлять ще й трошки сюжет. А ви як думаєте? Що б саме вам хотілося бачити в оновленні гри, яка ще була в 2002 році? Буде цікаво почитати, напишіть в коментарях, ну а 5 найкращих ми виділимо та вставимо в наступний сюжет. Буде, ну, цікаво почитати, який же ж у вас там креатив або казуси. Ну а поки ми з вами йдемо далі. Нещодавно провідний геймдизайнер Techland Тімон Смектала провів в офіційному Discord-сервері Dying Light 2 Stay Human цілу серію відповідей на питання користувачів. Ну а все це зумовлено очікуванням виходу першого оновлення до гри. Тож, Тімон провів багато годин в розмовах з гравцями та відповів на велику кількість питань. Вони стосувалися як оновленню, так і балансу. І от стало відомо, що розробники хочуть додати можливість для гравців самостійно створювати модифікації для гри. І крім цього, розробники шукають спосіб перенесення створених модифікацій на консолі. А ще додатково було акцентовано увагу на легендарних речах та рівнях, що можуть незабаром з'явитися у грі. Ну а от щодо PvP-режиму, поки що нічого не ясно. Але з виходом Bloody Tides студія збирається посилити онлайновий аспект у грі. Тому є ймовірність, що в майбутньому буде додано поєдинки між гравцями, як і функцію кросплею. Ну а реліз доповнений для Dying Light 2 Stay Human Bloody Tides, він у нас відбудеться у жовтні. У листопаді 10-го числа на ПК і, звичайно, Xbox Series SX. Ну і PlayStation 5, звичайно. Якщо його знову не перенесуть.
А от 23 вересня відбувся реліз брутального шутера Proteus від студії Bounding Box Software, який з 9 листопада 2020 року перебуває у статусі раннього доступу і вже встиг дуже сподобатися геймерам. І, до речі, якщо ви не знали, то гра Proteus була у дочасному доступі майже 2 роки, і за цей час вона була надзвичайно добре сприйнята фанатами. І, до речі, гра має як сюжетну кампанію, так і мультиплеєр. І хоча консольні версії не можуть створювати власні рівні, вони все одно зможуть грати в сесію в кооперативі для 4 гравців або занурюватись в десметч для 16 гравців. І більше того, розробники заявляють, що сильно надихалися класичними представниками жанру аркадних шутерів, ну, на кшталт серії Doom та Quake. І це і в результаті втілило в їхній ретро-грі з AAA-якістю. Тож на релізі ми з вами отримали нові карти, кооператив та повноцінний PvP-режим, у якому можна продемонструвати свою майстерність проти опонентів. Ну що, в кого вже звело олдскулу від цієї гри? Ну, а я лише додам, що гру можна придбати у Стімі за 459 гривень. Ну, а тим, кому з вас мало контенту, який ми робимо на Human Vast Games, я вас запрошу на ще декілька проєктів. Human Vast Games, тут ми проходимо ігри у VR, підтримуємо українських розробників ігор тощо. А також IT-канал Human Vast, де я освітлюю новини IT, роблю огляди ПК залізо тощо. Тож, якщо що, активні посилання в описі під відео. А ми рухаємося далі, і от нещодавно видавець Astrolabe Games і студія Spikewave Games, вони випустили перший трейлер, присвячений історії Evotinction. Загалом Evotinction – це науково-фантастичний стелс-екшен, дії якого розгортається у футуристичному об'єкті, населеному дронами зі штучним інтелектом, які хочуть показати вам, чому вони є альфа-версією, а ви бета-версією. І крім того, ця назва, вона має, скажімо так, сполучення двох слів – еволюція та вимирання, що й додає, в принципі, глибини для цієї гри. Тож представлений трейлер має назву The Red Virus і представляє особливий тип штучного інтелекту. Це машина, яка заражена вірусом, який змушує його взяти під контроль службових роботів, які зазвичай зовсім не небезпечні, та змушує їх нападати все ж таки на людей. Ну а сама ж гра представляє собою мікс стелсу і хакерства. Тобто ховайся, хакни робота і пройди далі. Ну а що з цього вийде, ми з вами побачимо вже навесні 23-го року на ПК через Steam та на PlayStation 5 та 4. І, до речі, в магазині Valve гру вже можна додати до списку бажаного. Щоправда, серед мов української немає, тож можете спробувати або англійською, або французькою, якщо знаєте хоча б одну з них. Проте на цьому в мене не все. Одна з наймасштабніших виставок, яка присвячена іграм, E3, вона повернеться нарешті в офлайн режим в 23-му році, і організатори вже чітко вказали дати. Тож конференція E3 відбудеться з вівторка, тобто 13 червня, і до п'ятниці, до 16 червня, у конференц-центрі Лос-Анджелеса. І буде розділена для бізнес-партнерів та відвідувачів. Тобто перші 2 дні тільки для бізнесу, третій день бізнесу та відвідувачів, ну і четвертий день виключно для відвідувачів. І саме останні 2 дні всі відвідувачі зможуть насолодитися новинками в ігрових зонах. І, до речі, організатори кажуть, що конференція стане доступнішою для інді-команд. Ну, я скажу, що E3 все ж таки насправді потрібно було змінити вже якийсь формат, хоча б відкоригувати, бо якось останніми роками вона була, ну, трошки вже нудною. Але тепер в нас з вами вже буде нарешті шанс подивитися, чи, ну, не дарма нас, заставляли поочікувати декілька років, щоб подивитися, які будуть зміни. Я сподіваюся, тільки в круту сторону. Менше з тим, рухаємося далі, і от що ми з вами бачимо. Нещодавно Elite Games та Veki Games, вони оголосили, що King's Hunt з'явиться в дочасному доступі Steam вже цього листопада. Опис гри стверджує, що це темне фентезі з збивчим саундтреком, у якому тактичні бої на арені від третьої особи поєднуються з магією, рукопашним боєм та механікою виклику міньйонів. Тож ви будете боротися з хвилями ворогів разом з іншими гравцями онлайн. І так, можна створити команду з 5 осіб, щоб знищити все, що вас очікує. Проте все це виключно з іншої команди, з 5 гравців, які намагатимуться контролювати поле бою. Ну, а сама ж гра в нас вийде 3 листопада цього поточного 22-го року, проте саме терміни повного релізу поки що невідомі. І, до речі, починаючи з раннього доступу, гравці зможуть вибирати такі режими, як швидкий посібник, полігон для випробувань персонажів, старт для 15 гравців і руна. Ну, а згодом автори хочуть додати нові режими, а також карти та ще більше персонажів. Поки що не можу вам щось сказати про саму гру. Проте мені симпатизує саме мальовка персонажів. Є в них щось таке похмуро-божевільне.
Ну і, друзі, наостанок давайте вам розповім про один з горорів. Розробник Digital Happiness, він анонсував Graveless, нову IRPG від третьої особи, де ви сама смерть. За сюжетом у Graveless ви боротиметесь з моторошними істотами, а самі події відбуватимуться у царстві хаосу. Ну а судячи зі слогану в Steam, то ви станете смертю, яка планує повернути царство пітьми тих, хто чомусь не помер. І хоча про ігровий процес розробники майже нічого не сказали на презентації, менше з тим, вступні тексти, такі як сторінка магазину Steam, дещо пояснюють більш детально. Зазначається ще й, що в цій грі буде, ну, досить велика мапа. А ще кажуть, що сюжет матиме кілька історій, які будуть пов'язані між собою в одну цілісну історію. І потрібно буде пройти все, щоб розгадати таємницю безсмертя. Крім того, в грі будуть присутні також елементи росту персонажу, такі як дослідження підземель і отримання та зміцнення навичок. Але, на жаль, ми поки що не знаємо саме дату релізу. В Steam зазначено, що це буде 2020 якийсь то рік. Ну і пропонують, щоб гру додали в бажане. Ну а вийти все ж таки гра має і на ПК у Steam, PlayStation 5 та Xbox Series S та X. Ну а наразі, друзі, у мене для вас на сьогодні все. Я вам щиро вдячний за вашу активність у будь-якому прояві. Ви нам допомагаєте дуже-дуже сильно. А з вами, як завжди, був Human, і як завжди, кайфової вам гри!